чинності нового закону України про державну службу, який був прийнятий нашим парламентом 10 грудня 2015 року. Цим законом ми фактично розпочали започатковану стратегічну реформу державного управління, і його відверто можна вважати революційним у законодавчому врегулюванні професіоналізації державної служби та наближенню її до найкращих європейських стандартів. Серед тих змін, які ми запровадили цим законом, насамперед слід визначити перше. Чітке окреслення сфери дії закону та виведення його за межі політичних посад, посад патронатної служби, а також посад працівників, які виконують функції з обслуговування та допоміжні функції. Впровадження принципу політичної неупередженості державних службовців, запровадження посад державних секретарів міністерств, які є керівниками державної служби в цих органах, створення комісії з питань вищого корпусу державної служби як постійно діючого колегіального органу. Запровадження системної кваліфікації посад державної служби в залежності від характеру та обсягу повноважень державних службовців, їх кваліфікації та професійної компетентності. Визначення єдиних умов вступу на державну службу через відкритий конкурс. Встановлення пенсійного забезпечення державних службовців на загальних умовах. Створення нових підходів до системної оплати державних службовців, які ґрунтуються на класифікації посад державної служби за групами оплати праці та за юрисдикцією державних органів, а також зрозумілої структури самої заробітної плати державного службовця, де переважну частину складатиме його посадовий оклад. З метою підведення перших підсумків впровадження реформи державної служби, започаткованої цим законом, комітет в рамках передбачених законом України про комітети Верховної Ради України контрольних повноважень було ініційовано проведення сьогоднішнього спеціального засідання комітету. Для підготовки відповідного аналітичного матеріалу до сьогоднішнього засідання нашого комітету сам комітет звертався до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з проханням доручити міністерствам, іншим центральним органам виконавчої влади та обласним державним адміністраціям надати комітету інформацію щодо найбільш резонансних, як у суспільстві, так і серед державних службовців, питань, а саме те, що ми сьогодні хочемо розглянути тут і поділитися своїми враженнями від дії цього закону. Перше. Нових умов оплати праці державних службовців і проведення конкурсів на заняття вакантних посад державної служби. З цією метою на запит комітету Офісом з фінансового та економічного аналізу у Верховній Раді України було здійснено аналіз реформи умов оплати праці державних службовців. Крім того, Європейським інформаційно-дослідницьким центром було підготовлено довідку щодо законодавчого регулювання правил етичної поведінки державних службовців у країнах Європейського Союзу, яка буде теж представлена на засіданні нашого комітету.